СБУ затримала у Харкові агента ФСБ, який готував теракти проти українських льотчиків та спецпризначенців. Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного російського агента у ході масштабної спецоперації у Харкові. Зловмисник займався підготовкою терактів проти військовослужбовців Сил оборони, які перебувають на території обласного центру. Для цього він стежив за українськими захисниками, намагався встановити місця їх тимчасової дислокації та проживання, а також маршрути пересування на власних автомобілях. В зоні особливої уваги ворожого агента були військові льотчики, командири спецпідрозділів ЗСУ та співробітники Служби безпеки. Задокументовано факти прихованої фото- та відеофіксації прилеглої території, місць базування українських оборонців та їхніх транспортних засобів. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника на спробі передачі агресору розвідувальної інформації. Водночас, поблизу одного з будинків, де проживають українські військовослужбовці, виявлено ворожий схрон з вибухівкою, яку ворог планував застосувати для вчинення терактів. За даними слідства, фігурантом є місцевий житель, якого у листопаді минулого року завербував кадровий співробітник оперативної групи ФСБ у Білгородській області. Встановлено, що сприяння у контактах харків'янина з російською спецслужбою надавав його родич, що проживає на території РФ. Крім стеження за українськими захисниками, зловмисник виконував ворожі завдання щодо виявлення замаскованих підприємств оборонно-промислового комплексу України. Координати стратегічних об'єктів потрібні було окупантам для проведення прицільних ракетних ударів по місту. Для комунікації з ФСБ їхній агент використовував анонімні месенджери, а передачу розвідданих супроводжував медіафайлами з прив'язкою до місцевості. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили мобільний телефон із доказами листування зі співробітником ФСБ, російський паспорт, а також довідку про перебування на обліку в колишньому генконсульстві РФ у місті Харкові. На підставі зібраних матеріалів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі він під вартою. Досудове розслідування триває.